Сьогодні відбулася позачергова сесія Закарпатської обласної ради. На порядку денному одне питання – зниження тарифів для населення. Голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков наголосив, що урядом за дорученням президента України прийнято рішення про встановлення верхньої межі вартості газу для населення – 6 гривень 99 копійок. Доставка газу – 1 гривня 78 копійок. Роботу депутати розпочали із затримкою через те, що біля будівлі ОДА вже зібралися мітингувальники, які вимагають зниження тарифів і, найголовніше, хочуть бути присутніми під час засідання. То вже хватить над народом все здівати. Як мені прожити? Жінка має 200, а я мав 1900. Маємо 4 тисячі. Платіжка прийшла нам на 3,5 тисячі за один газ. Плюс ще доставка. Плюс вода, ЖЕКове заплатити, ліфти туди-сюди. Я ще довжен йти десь зичити гроші. Та то нормально. Я чекаю, щоб вони знизили тарифи і повисили пенсії. Якщо будуть пенсії нормальні, то я зможу заплатити за ці тарифи, як у Європі, як усюду. 17 мітингувальників було запрошено до будівлі адміністрації, де вони мали змогу бачити пряму трансляцію із зали засідань. Заступник директора акціонерного товариства, оператор газорозподільної системи «Закарпатгаз» виступив під час сесії і пояснив, чим обґрунтована ціна за газ у розмірі 6 гривень 99 копійок. Ціна підняття тарифу по існуючому законодавству – це будь-яка стаття собівартості, має тенденцію до зміни більше 50%. У нас такими статтями собівартості є газ на виробничі технологічні потреби, які передбачені набагато нижчі. Тобто у мене на сьогодні ціна на газ на ВТВ закладена за ціні 7 тисяч 500. Ми весь січень виходили на українську енергетичну біржу для купівлі цього газу. Але менше 12 гривень, а ніхто його не продав. З цих слів виходить, що дане підприємство працює у збиток. Сьогодні по результатах звіту енергозбут заявив, що він постійно збитковий. Тобто, якщо ця діяльність не рентабельна, то я не розумію, навіщо її якби тримати. У залі точилися суперечки щодо того, чи у цю вартість газу вже враховано ПДВ. Ми отримали вже два рішення. Перше рішення – це уряд України щодо ціни на газ 6,99 з ПДВ. Сьогодні в залі точилась дискусія з цього приводу з ПДВ чи без ПДВ. З ПДВ я офіційно заявляю. У підсумку 45 депутатів одноголосно підтримали звернення до президента України та Кабміну щодо зниження тарифів. Ви бачили, що було одноголосне рішення прийнято. Воно зафіксовано в зверненні до президента, до Кабінету міністрів, до Верховної Ради України. Там абсолютно конкретні речі і висловлена не просто занепокоєння наше, а наша незгода з тим, що відбувається. У рішенні йшлося про прохання унормування та зниження цін на електроенергію, природній газ та інші житлово-комунальні тарифи для населення. До слова, ще напередодні голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков був у Києві. Розповів, не уявляю, як можна бути в Києві і не піти на Майдан до людей, які, як і всі інші нормальні люди, прагнуть до кращого життя в нашій країні. Тому після Офісу президента, звичайно, прийшов на Майдан і познайомився із чудовими підприємцями зі Львову і з Краматорську. Доповів, що в Офісі триває робота над законопроектом, який має врегулювати питання щодо роботи ФОПів.